Ідея цієї програми, вона з'явилася в рамках більш ширшої реформи державних органів, якщо більш конкретно, це органів прокуратури. Зараз в Україні все ще триває реформа прокуратури і, звісно, основна задача реформи – це зробити орган більш ефективним, більш людяним, наближеним до людей, таким, який відповідає сучасним викликам. І для того, щоб досягти цих цілей, допомогти прокуратурі в даному випадку або будь-якому державному органу досягти цих задач, вже старі якісь парадигми, на яких вони будувалися, вони не працюють. І в цьому сенсі ми дуже задоволені співпрацею, яка у нас так зародилася з Українським католицьким університетом і бізнес-школою. Знаєте, прокурорів ніхто ніколи не вчив управляти. Будь-які їхні управлінські навички – це результат саморозвитку. Тому для більшої ефективності варто надати їм трошечки теорії, трошечки прикладів, трошечки структурувати ті знання і навички, які вони мають, і вони більш ефективно почнуть застосовувати це в своїй роботі. Перш за все, це можливість вийти з бульбашки своєї роботи. Озирнутися навколо, подивитися, що є ще, крім прокуратури, крім прокурорської діяльності, поспілкуватися з професіоналами, отримати від них поради, отримати від них якісь інсайти і далі реалізовувати це в житті. Щодо інновацій, які впроваджуються в органи прокуратури, найбільше мені подобається інновація з навчанням, оскільки у нас з'явився тренінговий центр прокурорів України, який, власне, і залучив бізнес-школу УКУ, яка дала нам можливість цього навчання. Протягом навчання ми отримуємо дуже багато теорій і практичних завдань, які допомагають нам більш якісно проводити аналітику, розуміти, який є запис у суспільства, у ЗМІ, як правильно комунікувати. Це може нам допомогти в прописанні стратегії всієї прокуратури або різних прокуратур на наших рівнях, для того, щоб цілі були більш конкретними, і ми могли під кожну ціль прописати план її виконання. Можу сказати впевнено, що тренінги в форматі, коли залучається кожен працівник, набагато ефективніші, це цікаві. Є можливість проаналізувати інформацію, є можливість продумати, як впровадити тут ті знання на місці, де я працюю. І вважаю, що це дуже-дуже корисно, тому що нас не тільки навчають, нам допомагають зрозуміти глобальні проблеми і шляхи їх вирішення. Я почув дуже корисну думку про те, що сильна команда – це довіра плюс компетентність. Я почав більше делегувати своїм підлеглим, я більше почав з ними розмовляти, надавати їм можливість висказувати свої думки, планувати спільно майбутні питання і шляхи їх вирішення. Ми почали аналізувати спільно, що треба убрати з роботи, ну, або покращити, що нам необхідно зробити в майбутньому. І це долучення команди до процесів стратегії і аналізу набагато покращило роботу, я вважаю, покращить майбутнє. І я вважаю, що ця ініціатива, вона необхідна для нашої системи, вона надає можливість по-інакшому мислити і бачити ці шляхи вирішення і проблеми як і на рівні Офісу Генерального прокурора, обласні та окружні. Це також дуже круто, що були залучені три ланки роботи. Дані навчання, вони необхідні для всіх керівників прокуратури. Я б навіть сказав, що коли особа назначається на ту чи іншу керівну посаду, подібний тренінг і подібне навчання обов'язковому порядку необхідно пройти. Тому що більшість держслужбовців, які перебувають на керівних чи на керівних посадах, здобувають свій досвід, дивлячись на попередніх керівників. Так, це трошки застаріла модель управління, так, вона дієва, але пройшовши цей курс, можна сучасним підходом подивитися на те, для чого це робиться, як це робиться і як це контролювати. У нас вийшла справді класна синергія з центром підготовки прокуратурі, з посольством Сполучених Штатів Америки, між різними гравцями в університеті, в результаті чого нам вдалося створити достатньо гармонійну програму. Під ті задачі, під які було створено програму, підібрати просто класну групу. Група нереально крута. Перше, що мене дуже тішить, що наші учасники, велика кількість з них, насправді на інтуїтивному рівні роблять ті речі, про які ми говоримо. Але саме основне в навчанні дорослих людей, які є експертами своєї справи, тому що я не працюю в органах кримінальної юстиції, але я займаюся людьми. Допомогти їм систематизувати знання, пов'язані з особистістю, з собою, з командою, як я вже згадував, і з організацією.
І це допоможе їм, по-перше, краще розуміти і рефлексувати на те, що вони роблять, в тому числі в частині реформи, і передавати ці знання далі. Ми згадували сьогодні про масштабування. Дуже важливо, щоб не ми 100 програм проводили в як університет в органах прокуратури, щоб ми проводили 5, а 95 проводилися або у вигляді програм, або у вигляді передачі досвіду в інший спосіб, щоб це робили самі працівники прокуратури. Це ж буде дуже логічно. Нам, як бізнес-школі Українського католицького університету, яка зараз відчуває себе в тому числі відповідальною за свою країну, за реформи, які відбуваються в цій країні, за країну майбутнього, в якій ми хочемо жити, нам дуже важливо, щоб також наші партнери, інституційні партнери, організаційні партнери могли також реалізовувати свій вплив і досягати своїх цілей, наприклад, через масштабування таких подібних програм, наприклад, через перетини знань з різних галузей із застосуванням їх для результатів реформувань, змін, впровадження змін в якихось галузях, які нам дуже необхідні для майбутнього в нашій країні. Часто ми стаємо лідерами, тому що нас такими призначили. Навчання на програмах лідерства, в якій би сфері ми не працювали, допомагає усвідомити своє власне лідерство, усвідомити свою роль, відтак здійснювати її більш свідомо, більш цілеспрямовано і знати, як оцінювати свій вплив як одиниці, як поширювати свій вплив як в своїй команді, так і через свою інституцію, і як відслідковувати ті зміни, які в результаті відбуваються в сфері, в якій ми реалізовуємося.